У мене два прильоти було. Дочку ранило, забрали в больницю, тут таке було. После окончания Сочинского государственного университета пришел в журналистику. Начинал в печатном издании, но вскоре понял, что его... Накануне он был тяжело ранен в Запорожской области. Борис был экстренно госпитализирован, но ранения оказались смертельными. На телеканале «Россия-24» работал последние несколько лет. Неоднократно вел репортажи из горячих точек и зоны специальной военной операции. І плюс, так як зараз вже змінились правила війни, тобто зараз вже такими колонами, там, коли де залучаються танки, БМП, нема сенсу проводити, тому що ну, все розвивається, вже з'явилися VIP-дрони, камікадзе, ти не встиг виїхати, як тебе вже виявили, і противник піднімає все, що в нього є, для того, щоб знищити танк. Цей поїзд зроблений для того, щоб їздити в деокуповані регіони, в деокуповані території, де потрібна допомога, де потрібна їжа, де немає можливості готувати гарячу їжу, тому що немає комунікації, електрики, води і так далі. Поїзд приїжджає і може готувати 10 тисяч порцій щодня. В будь-якому разі це буде і Херсон, це буде і Донецькі регіони, це буде Харківщина, і буде там і регіони там біля Дніпра.